Мітингувальники почали збиратися за годину до початку сесії. Вимога одна – відсторонення голови ОДА Олексія Савченка на час слідчих дій по справі самогубства виконуючого обов'язки директора Миколаївського міжнародного аеропорту Волошина. Хочемо, аби депутати, як люди, які є гарантами законності, вони мають висловити свою позицію, і в них є повноваження висловити недовіру. Тому ми хочемо поспілкуватися з депутатами. До заздалегідь проанонсованої акції протесту планували залучити близько 1000 мітингувальників. Організатори зазначили, що учасники будуть із різних міст України. Для посилення охорони публічного порядку. І я звернувся до керівництва Національної поліції щодо надання приданих сил для забезпечення тих заходів, які я сказав, превентивні. Всі, хто долучився до акції протесту, поверхнево обшукала поліція. Допомагали стежити за дотриманням заходів безпеки правоохоронці та спецпризначенці з Одеси та Херсона. Для забезпечення публічної безпеки і порядку було прийнято рішення організувати по периметру живу цепь з правоохоронців для виявлення незаконних та заборонених предметів. Поверхневий огляд. Мітингувальники вимагали, щоб на сесію пустили 50 їх поплічників, але поліція наполягала, що їх має бути не більше 30. Сторони згоди не дійшли і почався штурм. Все ж таки, потрапивши до сесійної зали, активісти знов сформулювали свою вимогу – внести до порядку денного питання щодо висловлення недовіри. Сам голова облдержадміністрації Олексій Савченко на засідання не з'явився. Його радник Ярослав Індиков каже, голова хворіє і зв'язку з ним немає. Ще протягом щонайменше тижня, а можливо навіть і більше, він буде лікуватися, а у Миколаєві його не буде. Тому, на жаль, безпосередньо отримати коментарів до Олексія Юрійовича зараз неможливо з технічних причин. Технічних, я кажу, що з ним немає зв'язку зараз і його немає на місці, тобто він фізично просто не може вплинути на будь-що, що тут відбувається. Тож деякі депутати зауважили, що юридично, через відсутність Олексія Савченка, розглядати питання про висловлення йому недовіри неможливо. На дотриманні регламенту наполягала і голова облради Вікторія Москаленко. Спершу Олексій Юрійович має відзвітувати. Сьогодні поставити на голосування протокольне доручення сесії про проведення в квітні місяці позачергової сесії зі звітом голови ОДА, запрошенням всіх представників громадськості, для того, щоб голова ОДА зміг зробити свій звіт і після цього поставити питання на голосування про прийняття звіту чи не про прийняття звіту, чи його недовіру. 38 з 40 зареєстрованих депутатів проголосували «за». На підготовку звіту голові ОДА дали 2 тижні, після чого мають скликати позачергову сесію, на яку він зобов'язаний з'явитись. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.